проводить репетиція хору «Воскресіння», який виконує уривки віднайдених партитур українського композитора Дмитра Бортнянського. Хорист Олексій Струнський зізнається, ця музика доволі складна, проте красива. Його творчість для нас сьогодні є справжнім скарбом. Це все одно, якби ми сьогодні знайшли невидруковані, неопубліковані вірші Шевченка. От десь так, таку цінність має наш проект для Франківська, але я б сказав не для Франківська радше, а для України і світу загалом. Все це дійство відбувається в рамках проєкту «Невідомий Бортнянський». Він є найбільшим з часу проголошення незалежності України. А головна мета – популяризувати творчість видатного композитора Дмитра Бортнянського, яка вплинула на розвиток нашої музики на наступні 200 років. Принципово тягнути і представляти тих композиторів, які є українськими і яких від нас хочуть забрати. Забрати переписуванням історії, забрати різними популістичними гаслами, різними виданнями в інших країнах їхньої творчості, підписуючи ці видання, що да, композитор Бортнянський – цей композитор не українець. Він є справді українець, він народився в Україні. Продюсер проєкту Роман Дзунза бачить його як можливість достукатися до українського глядача. Актуалізувати, власне, оцей процес хорового життя. Тобто, бо ми говоримо про українців як націю, де хорове життя буяло, воно завжди було, навіть тоді ще, коли не було націй. Музичні шедеври зніматимуть у старовинних храмах різних куточках України. Режисеруватиме їх Любов Терлецька. Каже, кожен фільм триватиме до 20 хвилин і 50% цього часу займатиме саме хорова музика. Це будуть такі умовно дві частини. Перша частина буде складатися з різних цікавих коментарів, і ми, власне, хочемо, щоб наші коментатори, як богословський, так музикознавчий, так інші музичні коментатори, щоб вони нам подали саме такі надзвичайно цікаві, прості історії з життя композитора, щоб він був доступний, зрозумілий для сучасного глядача. Презентація 5 музичних фільмів відбудеться уже цієї осені. Мар'яна Джерч, Костянтин Ванжурак, телерадіокомпанія «Раї».